сні наш заєць знову задрімав. Якби не в сні, то де ж йому дрімати? На теплу землю вухонько поклав і серце своє заяче під лапи. Додому ніч собі на небо йшла, і на зорю дивилася мурашка. Ти, Майлику, тим часом зацвіла під вусом, під самісіньким ромашка. В жовтні мама бере мішка, граблі бере і навпрошки до лісу. Є в неї улюблені галявини. Вона згортає листя і шукає опеньки. Шурхотить подолист, шемрає вітер. Мама сяде собі на пеньок, відпочине. А потім, оглянувши, що нема де кого, цвіркуна запізнілого чи білочки шародівочки, починає співати весільно. Горіла сосна смерека, горіла сосна смерека, сподобав мися здалека, співає, співає, аж виспівується. Потім підважує тулуб мішка гладесенькими от зужитку граблями. Йде додому собі навпрошки, опеньки несе у вузлику. Весела вона. І легенька, мов пава. Таке в неї хобі – листя згортати. Напакує вона ціле горища листям дубовим і листям кленовим. Осокорове листя з одного кінця, листя грабове завжди з причілка. Завжди хату вночі впізнати можна й по запаху. Коли горище вже аж прямо репає, от того листя і от тих пісень, тоді зима приходить навпрошки, і листя вже тоді пісень співає, яких йому не співувала мати, весільних, тужливих, колискових, які кому до смаку, до вподоби. І хліб тоді співає на черені, борщ булькотить, і хата скрізь своя.